Сьомий рік Андрій зустрічає зиму як водій міськшео. Його завдання – очищати та посипати дороги у негоду. Працює Андрій і його колеги у 4 зміни по 12 годин. Розповідає, вдень простіше очищати дорогу, аніж вночі. Ночна зміна не легша, того що транспорту не менше є в місті Рівному. І водії багато ігнорують правила дорожнього руху, і вночі ще хуже, тому що чи не бачать нас, чи що, створюють аварійні теж так само ситуації. У зміні з Андрієм працюють майже 20 людей, адже до очищення міста залучено 17 одиниць техніки. З них 8 автомобілів, які посипають та чистять вулиці міста. Окремо є ті, які посипають сіллю та піщано-соляною сумішю. А також до розчищування тротуарів і їх посипки залучено 6 тракторів. У боротьбі сніговими заметами майстер зміни розповідає, що комунальники надають перевагу автошляхам, де їздить громадський транспорт. Важче працювати на вулиці Макарова, бо там перемети йдуть, вулиця Енергетиків, там теж переметається, Льонокомбінатівська, Київська, виїзд зоопарка. Отакі є такі місця, що переметаються. Втім, найчастіша проблема, з якою стикаються працівники ШЕО – це неправильно припарковані авто. Саме через це комунальники не можуть усюди розчистити та посипати як дорогу, так і тротуари. Хаотичне паркування, на превеликий жаль, воно по всьому Рівному, і це дуже сильно впливає на саму ефективність роботи. І відповідно під час, коли в день чергує техніка, працює, не завжди водії пропускають спецтехніку для очистки. У ШЕО закликають рівнян обачніше ставитися до паркування свого авто і не забувати пропускати спецавтомобілі. Івана Власюк, Сергій Савта, телеканал ITV.